35 років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Чорнобильська катастрофа забрала життя десятків тисяч людей і назавжди зробила непридатними для життя близько 5 тисяч квадратних кілометрів землі. Протягом усіх 35 років з моменту аварії на станції та у зоні відчуження постійно велася боротьба за безпеку. Боротьба чоловіків та жінок, яка викликає захоплення та безмежну повагу. За 35 років з моменту катастрофи ми змогли зменшити радіаційний рівень поблизу зруйнованого четвертого енергоблоку у 10 разів. Це стало можливим завдяки об'єднанню на території ЧАЕС зусиль десятків держав світу для будівництва нового безпечного конфайменту. Конфаймент закрив собою епіцентр Чорнобильської катастрофи, а в подальшому дозволить знешкодити та очистити його для безпечнішого майбутнього людства. Нещодавно ми почали завершальний етап у процесі поводження з головним небезпечним продуктом атомних станцій – відпрацьованим ядерним паливом. У 2020 році у новозбудоване сховище ядерного палива було успішно розміщено перші тепловодільні збірки Чорнобильської АЕС. За роки, коли ЧАЕС генерувала електроенергію, вона накопичила понад 21 тисячу таких збірок. Усі вони будуть зберігатися у новому сховищі протягом наступних 100 років. Ми також безупинно рухаємося в питанні роботи з радіоактивними відходами. Десятки тисяч тонн забрудненого металу, будівельних конструкцій, радіоактивно забруднених вод та інших матеріалів потребують щоденної роботи нашого персоналу для дезактивації, переробки та захоронення. Наші заводи для роботи з радіоактивними відходами не зупиняючись працюють для того, щоб зробити територію станції якомога чистішою. Усі згадані вищі сфери ставлять Чорнобильській АЕС завдання на десятки чи то пак сотні років вперед. Це робота не для одного покоління. Кількість персоналу буде постійно змінюватися в залежності від задач. Однак можна сказати одне.
Усе це гарне і блискуче обладнання, нові заводи та технології не варті нічого без людей, які з ними працюють. Саме тому ми щодня приїжджаємо на майданчик, щоб змінювати Чорнобильську електростанцію та будувати наше з вами безпечне майбутнє.